Найкращий подарунок під Новий рік. Новорічне інтерактивне шоу за мотивами двох суперігор – Бравл Старс та Майнкрафт. Пориньте в атмосферу боротьби улюблених ігрових світів. Знайдіть яйце дракона, щоб набути неймовірної сили. Не дайте роботу-босу захопити світ Майнкрафт. І сфотографуйтеся з усіма яскравими персонажами. 23 грудня. Філармонія, 16:00. Бравл Старс проти Майнкрафт. Квитки на сайті Made in Odessa та Контрамарка UA. Живий звук у супроводі фонограми.